Реліф. Контроль над симптомами геморою. У Лондоні у нас скоро з'явиться такий новий посол України. От, зокрема, в Офісі президента України вчора підтвердили, що Валерій Залужний впродовж кількох наступних тижнів вже розпочне роботу на посаді посла у Великій Британії. Про це вчора повідомив публічно Михайло Подоляк, представник Офісу президента. Є нібито попередня згода, агреман британської сторони на таке призначення. І, як зазначив Подоляк, офіційно всі процеси вже уточнені, залишилося лише вирішити деякі логістичні складові. Мається на увазі також підбір, очевидно, команди. Хто коли приїде, зможе вже вступити, скажімо так, на посаду, працювати у посольстві, у команді Залужного. І головне, що є погодження, власне, наших британських партнерів, сторони господаря, яка приймає нового посла з боку України. Тому питання за декілька тижнів вже всі буде вирішено, і Залужного представлять вже як офіційно, як надзвичайно повноважного посла України у Лондоні. Також додав Подоляк, що не бачить він жодної політизації навколо прізвища Залужного, і важливо спокійніше сприймати кадрові перестановки, ротації у нашому уряді, в дипломатичних різноманітних установах, тощо в цьому випадку Залужний нічим нібито не відрізняється від інших призначень та рішень у владі. Друзі, ще кілька буквально новин про ситуацію безпекову в Європі навколо нас. Поляки зміцнюються так само за підтримки Великої Британії і будуть протидіяти у небі російській агресії і загрозам не лише F-16, але також і за допомогою британських літаків, винищувачів «Тайфун». Велика Британія відправить свої літаки до Польщі. Про це заявив глава британського уряду Ріші Сунак якраз на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Вчора, як ми знаємо, глава британського уряду перебував у Польщі з візитом. І за його словами, за словами Ріші Сунака, між Польщею і Великою Британією існує великий зв'язок, який зміцнює безпеку у нашій сучасній ситуації. Також Сунак сказав, що Польща витрачає зараз найбільше коштів за безпеку на свою безпеку з усіх союзників по НАТО. І додав, що у рамках навчань НАТО Steadfast Defender 24, які триватимуть до кінця травня, до Польщі буде відправлено ще й 16 тисяч британських солдатів. А ще додав Сунак, що літаки нададуть для Польщі, для того, аби повітряний простір Польщі обороняли також і британські повітряні королівські сили. Сунак підкреслив неймовірну міцність історичних зв'язків між Польщею і Великою Британією і нагадав, що польські пілоти колись рятували життя британців, воюючи в британському небі в часи Другої світової. Таке не забувається, і за таке треба подякувати полякам. Отакий благородний, цікавий жест відбувся між Лондоном і Варшавою. Нагадаю, що в нас є важливий збір для 24-ї бригади, окремої механізованої бригади імені короля Данила. Ми збираємо на транспорт нашим військовим, на мікроавтобус Volkswagen T5. Потрібно зібрати 270 тисяч гривень, вже знайдено цей транспортний засіб. Зараз треба його викупити і передати нашим військовим. І вже майже 20% ми з вашою допомогою, вже рівно 20% зібрали за цей ранок. От буквально 3% додалося до цієї суми за останню неповну годину. Я сподіваюся, що ми темпів не будемо втрачати і далі активно донатимемо на цей збір. Кожна ваша гривня, кожен донат, кожен внесок дуже важливий. Тому я закликаю вас переходити за QR-кодом внизу екрану, долучатися до цього збору. Також всі деталі, реквізити, опис збору знайдете на нашому сайті fund24tv.ua. І за QR-кодом ви теж можете перейти на цю сторіночку і долучитися до цього збору. Дякую кожному, хто підтримує наші сили оборони через ось такі збори, як від нашого каналу, так і від інших фондів та волонтерів. Разом переможемо.